сируба, взуттєва, колонкова, R718K02H для важких стібок до 7 мм, потрійний транспортер. Ролік нижній активний, верхній активний, тобто обидва тягнуть, плюс голковий транспортер, машина майже нова. Відео прошивки. Добавлю посилання під цим відео. Машина продається. Viber, WhatsApp. Вкажу Viber, WhatsApp. Бачимо, що машина майже не працювала. Сируба тайванський бренд, а Тайвань виробник номер один. По Азії маю в виду. Шпулі-моталка є, захисту пластикового біля моталки нема, але машина як нова, стан нової. Да, сервомотор покажу там в другому відео. Все, плиз. Слава Україні, героям слава. Типікал 0303 теж буде на каналі. На одному і на іншому.